Тернопільщина, або як здавна називають наш край Подільська земля, один з найпривабливіших та екологічно чистих куточків України. Тут знаходиться чимало дендрологічних і ботанічних заповідників, де культивують унікальні колекції екзотичних рослин. Більшість з них взято під охорону і віднесено до пам'яток садово-паркового мистецтва національного та місцевого значення. Однією з найунікальніших перлин краю є природний заповідник Медобори. Побувавши у цьому райському куточку, дивуєшся, наскільки чудернацькі речі може створювати природа. Нашій знімальній групі пощастило першими в історії заповідника зафільмувати пік цвітіння надзвичайно рідкісної червонокнижної рослини змієголовника австрійського. Поміж тим, помилуватися казковою красою анемони білої, яка розкинулася на схилах товтр білосніжним покривалом, побачити фантастичні кульбабки передцвілого сону, інші червонокнижні та рідкісні рослини. І все це завдяки нашому гідові Ярославу Івановичу Капелюху. Так виглядає зараз в таку пізню пору сон великий. Ті пухнасті плоди розсипаються на цілий ряд зернівочок, кожна з яких має остюк і вітром розноситься, хоча і не на дуже далеку віддаль. А от якщо піднятися погляд вверх, можна бачити, що це весь на всьому схилі сон великий все-таки зробив цілу таку картинку. То листки гадючник шестиплісткового. В народі він називається талабан. Вся його принада в тому, що на коренях він формує такі чорного кольору кореневі шишки, в яких всередині багато слизу. І він, ті кореневі шишки, народні цілителі використовують для лікування ран, внутрішніх ран, язви кишечника, язви шлунка і тому подібне. Тому це є дуже цінна лікарська рослина. Скільки у вас взагалі видів червонокнижних? Взагалі більше як 30 видів червонокнижних рослин у заповіднику. Досить багато. І переважна кількість з них – це є степові види. В Україні відомо три центри так званого ендемізму, тобто тих рослин, які збереглися досить давно. То були Карпати, то були Кримські гори, і то є Товтри. Дуже ретельно оберігають всю цю красу у заповіднику Медобори. Його територія простягається на площі понад 10,5 тисяч гектарів. Нелегко впильнувати такі володіння, та місцеві природоохоронці якось дають собі раду. Ведеться відповідна охорона, кожноденна є людина, яка відповідає за ту територію, яка контролює в'їзд-виїзд на цю територію, наявність там якихось порушників, зразу сигналізує службі охорони і на тому закінчуються такі виходки таких порушників у нас на території. Якщо раніше тут могли загнати худобу пасти, то зараз того вже ніхто собі не дозволяє. Якщо раніше десь могли зайти косити, викосити траву, того ми вже десь роками не спостерігаємо. За кожним майстром лісу закріплений один обхід. То приблизно в гектарах в середньому 350 гектарів на одного майстра лісу. В першу чергу ми охороняємо від самовільних грубок, в період полювання від браконьєрів, весною від первоцвітів, щоб не зривали. Роботи дуже багато. Кожного дня ми його обходимо. У нас в основному всі обходи, не планові заїзди, обкопані, перекопані, що там неможливо заїхати нічим. А такі планові заїзди, на них ми маємо, як ми називаємо їх, рогатки, шлагбауми, і які закриті під ключ. Прикро було почути від людей, які всім серцем і душею вболівають за долю заповідника, що окремі тутешні фермери дозволяють собі влаштувати заїзд до полів через заповідні землі. Місцеві природоохоронці неодноразово намагалися достукатися до свідомості господарників, та все марно. Бо там, де пахне великими грошима, про щось глобальніше і важливіше не думають. А тим паче про збереження і примноження природних багатств. Потерпають заповідні території від самовільного захоплення земель та незаконних вирубок деревини. Фахівці Держекоінспекції –
щоразу фіксують факти таких порушень, передають справи до компетентних органів, однак їх розгляд затягується на досить тривалий термін. У нас зараз йде судова справа, матеріали передані в суд, відкрите кримінальне провадження по 252 статті Кримінального кодексу. Це по так званому підприємцю Савчуку, це по Дністровському каньйону в селищі Каспрівці на турбазі, який самовільно, без належних документів, захопив 80 сотих землі на територію Каспрівського шахтного заказника і побудував там базу віддиху. Ми це все порахували, було зрізано ним порядку 62 дерев незаконно зрізаних. Нараховані були збитки, матеріали передані були в правоохоронні органи, а пізніше вже на сьогоднішній момент йде справа по розгляду в судах. Випадки бувають різні. Наприклад, недавно, буквально на минулому тижні, ми здійснили перевірку поза плану територію Дністровського каньйону. Є таке село Хмелове Бучського району. От там жителі Франківської області на нашій території, на території Дністровського каньйону, влаштували собі водозабір, каптаж природного джерела, із висоти 90 метрів проклали комунікації, тобто водопровідну трубу, через Дністер, через дно річки Дністер, і незаконно забирають воду. Ми матеріали ці оформили, відповідно направили в поліцію. Частина матеріалів буде передана нашій інспекції сусідньої області, бо наші повноваження тільки на нашій області. Це теж є несамовільний забір води на території Дністровського каньйону. Є випадки по різці дерев. Недавно ми закінчили планову перевірку Кременецького ботанічного саду. Виявлено незаконну порубку, оскільки територія розкидана. Впільнувати її дуже тяжко. Ну, ми виявили буквально 8 дерев, нарахували 47 тисяч. Матеріали теж передали до органів правопорядку, щоб вони відкрили кримінальне провадження і здійснили розслідування цього випадку. Нещодавно перевіряли міську раду, наше знамените Загребелля. Ну, ви знаєте, от парк здоров'я побудували недавно, але на території парку здоров'я, як не дивно, влаштували зону барбекю, що не відповідає самому призначенню. Це було незаконно влаштовано, відповідно було нараховано збитки, і зараз матеріали знаходяться в провадженні. Разом з тим, служби, які повинні присікати протизаконні діяння порушників екологічного законодавства, не можуть повноцінно виконувати свої обов'язки. Є ряд проблем, які не дозволяють їм повноцінно виконувати свої обов'язки і функціонувати. Зокрема, це стосується відведення земель у постійне користування національним природним парком. Хоч згідно закону про природно-заповідний фонд, ділянки вже вилучені з обов'язкового користування і мають бути передані подальшому їм користування. Але вже третій рік документи і заявки національних природних парків і Кременецькі гори, і Дністровський каньйон, які направлені до Кабінету міністрів, перебувають там на розгляді. І нема рішення на рівні Кабінету міністрів щодо надання їм дозволу на розроблення проєкту землеустрою, щодо відведення земель у постійне користування. За словами екологів, єдиний шлях порятунку природних багатств краю – віднесення їх до заповідного фонду. На сьогодні в області відсоток заповідності території становить 9% від площі області. В Україні трошки інший показник. В багатьох країнах Європи ці показники значно більші – 15, 20, 30%. В тих 13% області входить на сьогодні 534 території та об'єкти природно-заповідного фонду, як і загальнодержавного значення, і місцевого значення. Це приблизно 123,4 тисячі гектарів. Найбільш жорсткий режим заповідання – це в межах природних заповідників, а в нас в області всім відомий є природний заповідник Медобори. Наступні у нас області є два національних природних парки – Національний природний парк Кременецькі гори і парк Дністровський каньйон на півночі, на півдні області. У них також є заповідні зони, де є суворий режим заповідання, але проте є і зони господарські, і зони регулярної рекреації, де людина може вільно спілкуватися з природою чи в межах екологічних стежок, чи в межах, скажімо, стаціонарного якогось об'єкту рекреації. Але крім цього, ще в області є цілий ряд заказників, пам'яток природи, заповідних урочищ, ботанічних садів, а також парків, пам'яток судового парку мистецтва. І це все становить на сьогодні природно-заповідний фонд області. Питання розширення заповідних зон є актуальним не лише для Тернопільщини, а й для України загалом. До прикладу, якщо європейський показник рівня заповідності становить 13%,
а в багатьох країнах він перевищує 30-40, то в Україні ледь дотягує до 6% і є найнижчим у Європі. Аби виправити ситуацію, науковці, екологи та громадські активісти напрацювали шляхи розширення меж природно-заповідного фонду області. За даними фахівців, аби довести показник заповідності до мінімальних 13%, треба заповісти ще майже 58 тисяч гектарів цінних природних комплексів та об'єктів у різних фізико-географічних регіонах області. Щороку області заповідається близько 13 нових територій та об'єктів природно-заповідного фонду. Тобто область в цьому плані працює активно. Уже в цьому році готові матеріали щодо заповідання нових трьох територій площею близько 47 гектарів. Це заказник Гнізденський в Збаразькому районі, заплави річки Гнізна, унікальний і цікавий природний комплекс водноболотний, який якраз на сьогодні, в період маловоддя, відіграє важливу роль для громадян в тому, щоб забезпечити підземні водоносні горизонти питною водою. Це і урочище Пустельне, або всім відомі Євочі сльози у Залізькому районі. Це унікальна комплексна пам'ятка природи, де крім того, що це є цікавий рекреаційний об'єкт, є цілий ряд рослинних угруповань, які є рідкісні навіть на рівні Європейського Союзу. Зокрема, асоціація Вальштейнія та така рослинка є, а також інші види. І тому виникла потреба створити пам'ятку природи на цьому місці, щоб відрегулювати потік туристів, щоб не витоптати, не знищити цю унікальну популяцію флори. Аналогічно і у Козівському районі, в селі Кальне, ми підготували документи щодо оголошення ботанічної пам'ятки природи місцевого значення Кальнинський ясен. Це 200-річний ясен на території села, який безперечно пов'язаний з історією села. На переконання екологів, до справи розширення природно-заповідного фонду повинні активно долучатися органи місцевого самоврядування. Адже саме вони погоджують організацію нових заповідних територій. Однак, натомість, аби підтримати ініціативу, вони самоусунулися від виконання своїх повноважень, боячись брати на себе додаткову відповідальність. Одна із проблем, чому посадовці органів місцевого самоврядування бояться відповідальності за збереження довкілля конкретно. Тому що треба буде після оголошення об'єкту визначити межі натурі об'єкту, цю ділянку зареєструвати в документах Державного земельного кадастру, накласти обмеження, щоб любі громадяни, які бажають взяти землю користування, могли на публічній кадастровій карті бачити, що на цій ділянці є обмеження. І чи вона мені підходить для таких цілей, чи не підходить. Це один з моментів. Друге, потрібно встановити межові знаки, охоронні знаки. Потрібно, скажімо, якийсь благоустрій біля дерева зробити, камінь білити, поставити огорожу, поставити межовий знак. І такі дрібні, ніхто ж не каже, що сільська рада повинна виділяти величезні гроші, отримувати охоронця, якогось, щоб там постійно сидів біля дерева, що сільська рада повинна проводити якісь величезні наукові дослідження. Навіщо це її робити, якщо для цього, звичайно, є наукові установи, які ці речі роблять? Відмова у заповіданні виникає в тому, що накладаються певні обмеження, залежно від категорії заповідання. Якщо це ми візьмемо, скажімо, степові ділянки, є обмеження у випасі худоби, хоча вона дозволяється на мову загального користування, але обмеження в термінах. Тобто, коли цвітуть інтенсивно різні види степових рослин, чи ковала, чи будь-які інші види, в цей період ми рекомендуємо і положенням про об'єкт заборону в цей період випасати худобу. Нерідко причиною відмови у заповіданні тих чи інших територій є, за словами природоохоронців, меркантильні інтереси чиновників. Окремо в моментах є, і ми так бачаємо, що є корисливі цілі. Корисливі цілі в такому плані, що краще на цій ділянці не зберігати чи дерево, чи джерело, чи якусь типову флору, чи лісову флору, а краще ділянку віддати під розроблення кар'єру, чи під розроблення торфовища корисних копалин, чи принаймні віддати під забудову і використовувати в інших цілях чисто господарських. Це, тобто, проблема йде не в
тому, що вони відмовляють, а проблема в тому, що депутати сільських рад, місцевих рад, районних рад, вони екологічно несвідомі, зовсім несвідомі і не розуміють, що від того, що ми зберігаємо, залежить життя, рівень життя, екологічна стабільність регіону. Оскільки я вже наголошував на початку, це є каркас. Каркас екологічної стабільності регіону. І від того, яка чисельність і площа запобіжних об'єктів, зокрема, того, що в них охороняється, від того залежить і стабільність, і навіть безпека, біологічна безпека даного регіону. Проблема полягає ще й у тому, що розширення мережі заповідного фонду в області можливе за рахунок заповідання лісових масивів, а це майже 38 тисяч гектарів. Науковці та екологи Тернополя запропонували обласному управлінню лісового господарства погодити створення 13 регіонально-ландшафтних парків і передати їх йому у підпорядкування. Проте отримали відмову. Нас дуже здивувала позиція Бережанського державного лісомисливського господарства, яке, незважаючи на те, що у урочищі Малинівка неодноразово було науковці обтяжили і описували місця зростання місцевих орхідей, а на ділянці зростає по десятки одиниць зелених черевичок справжніх на квадратний метр, все-таки Бережанське лісогосподарство спільно з обласним управлінням лісогосподарства нам, починаючи вже з 2009 року, не погоджують організацію даного ботанічного заказника місцевого значення. Хоч і на даній території, оскільки теж був на місці, нема таких ділянок, де могли б вестися якісь рубки головного користування чи якісь інші засідні рубки. Аналогічно по лісі, якщо взяти, ще у нас була пропозиція Національного ботанічного саду імені Гришка, Академії наук України щодо створення ботанічного заказника загальнодержавного значення Вовковецький на площі приблизно біля 600 гектарів. Чортківський лісгосп не обґрунтовано, ґрунтовано відмовив нам оголошення таких об'єктів. Хоча, якщо читати уважно закон про Червону книгу України, то законом цим передбачено, що місця, де зростають рідкісні фітосанітарні рослини, обов'язково підлягають заповіданню. Лісівники кажуть, що готові до співпраці з екологами, однак мають з цього приводу свої міркування. Потрібен науковий підхід. Потрібен підхід екологів, потрібен підхід лісівників, але це потрібен спільний підхід, щоб ми робили корисну справу. Просто-напросто, якщо так в народі кажуть, не тягнути ковдру кожен один на себе. Тому що, якщо хтось думає, що лісники хочуть тільки рубати, це і помилка, і велика помилка, повірте. Я думаю, що з часом все-таки ми докажемо, що це не так є. А екологи, мабуть, тягнуть більше за те, щоб заказати. Але ніхто не дивиться на те, що все-таки, коли заказники зробити, ніхто не каже, що потрібно виготовити правовстановлюючі документи, на які потрібні кошти, що потрібно зробити відповідні роботи, на які потрібно також кошти. І тут стоїть питання зразу ж фінансове, хто цим питанням буде займатися. Проявити ініціативу, можливо, це дуже хороша справа, але от в подальшому над тим працювати, що все-таки навіть природний заповідник, ще раз до нього вертається, він фінансується з державного бюджету. На сьогоднішній день, рахуйте, в 16-му році, 17-му році лісове господарство України за винятком природних заповідників не одержало ні однієї гривні. Тому стоїть питання на сьогоднішній день. Якщо робити, збільшувати заповідники, треба з розумним підходом, з підходом, ще раз наголошую, науковців, екологів, лісників і природолюбів. Отримали екологи і ряд інших, на їх переконання, необґрунтованих відмов. Окремі чиновники аргументують тим, що у нас вже достатньо заповідних територій, отож розширювати їх межі немає потреби. Зокрема, нас турбує позиція сільських рад Зборівського району і Зборівської районної ради, оскільки ми довший час працювали, майже 5 років, над створенням ландшафтного заказника Верхньосерецького, верхів'ї річки Серед. На ділянках, де зростають унікальні види рослин, спільно з науковцями медобори з Кременецького ботсаду, з Львова, ми ці ділянки обстежили і пропонували неодноразово сільським радам під заповідання. Проте, незалежно на те, що були отримані згоди вже сільський рад на включення тих територій до природно-заповідного фонду,
При умови, що там можна буде здійснювати і сінокосіння, і випасання худоби людям, і полювання. Через деякий час, за рекомендацією районної ради з Борицькою, сільські ради відкликали своє рішення, і на сьогодні такий об'єкт природно-заповідного фонду не створений. Перепельницька сільська рада, Гарбузівська сільська рада, Вовчкевецька сільська рада і три сільські ради основні в цій зоні. Крім того, Борського району у нас є ще пропозиції щодо розповідання цінних ділянок у Монастирському районі. Це і Карстовий озерець. Це і вікових дерев, це ділянка, де зростають області цілий ряд чорнокнижних рослин. Зокрема, і урочі коров'я зростає аконіт несправжнього отруєння, це єдине місце відоме на сьогодні науковцями, де виявлено його в межах області. Проте, незважаючи знову ж на те, що сільська рада погодила оголошення цих об'єктів за пропозицією районної ради, знову ж ці рішення всі були відкликані, і на сьогодні ми не можемо добитися позитивного розгляду питання з районною радою, зокрема і сільськими. Нема аргументації, вони аргументують тим, що в нас достатньо природно-заповідного фонду, ми можемо охороняти ці об'єкти без заповідання. Хоч це зовсім не так завжди воно є, як воно хотілося би. Дуже часто ми отримуємо відмову. Відмову. І ця відмова пов'язана незрозуміло з чим. Значить, учні, тобто діти цих чиновників, знаходять перспективні для заповідання об'єкти разом з учителями біології, географії, природознавства, а їхні батьки не підтримують ініціативу цих дітей по створенню заповідних об'єктів. Такі приклади ми мали в Монастириському районі, такі приклади ми маємо майже по всіх районах нашої області. Якщо ви подивитеся, є такий реєстр перспективних для заповідання об'єктів, і там є така фраза – відмовлено, відмовлено, відмовлено. І на превеликий жаль, дуже часто ми зустрічаємо відмовлено. Аналогічна ситуація із заповіданням і на території Бережанського опілля. За словами фахівців, тут є ботанічні заказники, де у законний спосіб мали б охоронятися червонокнижні рослини, які є у списку Бережанської конвенції. Окрему територію на території Лапшинської сільської ради підготовлено матеріал до оголошення її як об'єкту смарагдової мережі Європейського Союзу. На превеликий жаль, на цих територіях ведуться активно роботи зрубання лісу. Окремі ділянки знищені, оскільки зараз де активне цвітіння орхідей. Власне, ті всі орхідеї, які зустрічаються на території України, бо ми втратили, на превеликий жаль, ті об'єкти, які знаходяться на території Автономної Республіки Крим і є об'єктами природно-заповідного фонду, в тому числі належить до списку червоного. На превеликий жаль, маємо таку ситуацію, якесь певне непорозуміння, адже закон України про Червону книгу, про природно-заповідний фонд, особливо звертає увагу на збереження реліктових, ендемічних червонокнижних видів. Ми апелювали до екологічної інспекції, до управління екології природних ресурсів Тернопільської обласної адміністрації, також зверталися до міністерства, відділ заповідної справи. На превеликий жаль, ситуація не змінилася, і буквально два тижні назад ми були на окремих об'єктах, там, де є сліди знову рубання, знищення рослин, і ця ситуація повторюється. Бережанські екологи та активісти готові відстоювати свою позицію на найвищому рівні. Ми будемо звертатися до Міністерства екології, природних ресурсів. По-перше, з метою інформації про знаходження таких об'єктів, які підтверджені популяції знаходження на території Бережанського опілля, це карпатські види орхідей. Вони знайдені на території Тернопільщини вперше. Це для нас велика честь захистити те, що захищається Карпатською конвенцією в тому числі. І друга дія – обов'язково інформувати мешканців цих сільських рад, які знаходяться близько до цієї території,
з метою, щоб люди, які проживають на цих територіях, знали про особливу цінність цих об'єктів, щоб відвернути варварське знищення лісу на території цих об'єктів популяцій. Небажання чиновників докластися до збереження природних надбань краю в обласному управлінні екології пояснюють наступним чином. Не хочуть уникати відповідальності за ці речі, оскільки, якщо буде оголошено якийсь пам'ятка природи чи заказник, то відповідно до дологових повноважень сільська рада чи повинна що робити? Забезпечити охорону цього об'єкту. На неї оформляється охоронне зобов'язання, розробляється положення, затверджується запобіжний режим, що можна, що не можна робити. І таким чином сільська рада здійснює його охорону, скажімо, пасивну. Звичайно, тут буде підвищений інтерес, тому що якщо буде оголошений об'єкт, ці всі межі об'єкту заповідного режиму повинні будуть враховувати, як і сільська рада, як і органи виконавчої влади, земельна служба, управління архітектури і інші структури. Тобто повинні враховувати, що там є обмеження якісь на використання тої ділянки. От, а на сьогодні цього неможливо зробити, оскільки в багатьох випадках чуємо, що принцип такий, що нема обмежень, легше дихати. Очевидним є той факт, що наголошуючи на необхідності розвитку туризму на Тернопільщині, ті, від кого власне це й залежить, зводять на нівець усі старання природоохоронців. Мабуть, їм не до снаги, що на основі об'єктів природно-заповідного фонду можна розробити цікавий проект, який дасть змогу привабити туристів, створити нові робочі місця і наповнити місцеву казну. Готові ми допомагати сільським радам такі речі робити, тобто реалізовувати ті проекти чи розробити їх. Ну, поки ще нема значної активності громад і голів громад територіальних у цій сфері. Аби подолати перешкоди на шляху заповідання територій та забезпечення екологічної стабільності регіону, в області ще у 2009 році розробили регіональну схему екологічної мережі. Цей документ передбачає збільшення площі заповідного фонду до 13% від території області. Ми не можемо знайти спільні мови з областним управлінням лісового господарства з приводу їх заповідання і з приводу виконання цієї регіональної схеми, оскільки, знову ж, аргументація те, що досить високий відсоток заповідності лісових масивів в межах області, і на цих ділянках будуть обмеження і складніша процедура погодження різних видів лісогосподарських заходів. Хоча ідея обговорена вже на багатьох нарадах, семінарах і на конференціях, що якби лісгосп погодився створити такі регіональні насосні парки, створив їх дирекції, то лісгосп, любий лісгосп, міг би, крім традиційної лісогосподарської діяльності, здійснювати ще інші види діяльності, то розвивати екологічний туризм, надавати платні послуги, організовувати екскурсії, таким чином заробляти додатково ще гроші. На необхідності збереження природних багатств Тернопілля наголошують і українські екологи. Внаслідок господарської діяльності частина річок втратили свою здатність до природного відновлення або взагалі втрачають течію. План уряду будувати 6 ГЕС у верхів'ї Дністра знищить взагалі здатність цієї річки не тільки до відновлення, а взагалі для існування величезного регіону. Видобування корисних копалин в Тернопільській області дуже часто шкодить довкіллю, порушує природні екосистеми. І це з одного боку робочі місця і прибуток в бюджет, але ми не можемо рубати дерево, яке нам дає плоди. Тернопільська область – це перлина України з огляду на природно-заповідний фонд. І лише це збереження може дати і приток туристів, і робочі місця, і можливість жити людям. –